Найближчі вихідні 21 та 22 травня на Хмельниччині будуть дощовими. В суботу з неба вже литиме. Очікується гроза. У неділю також очікується дощ. 21 травня стане трохи прохолодніше. Вночі температура сягне 12-14 градусів тепла, а вдень від плюс 21 до плюс 23. У другій половині дня можливі грози. У Хмельницькому дощитиме після обіду, але до вечора опади вщухнуть. Неділя 22 травня теплом не радуватиме. Ранок та вечір будуть ясними, а день хмарним. Цього дня відчутно похолоднішає. Вдень температура повітря знизиться до плюс 14, плюс 16. Стопчик термометра вночі показуватиме температуру в межах 9-11 градусів з позначкою плюс. Очікується дрібний дощ який до вечора повинен закінчитися. Підписуйтеся на наш канал та не скупіться поставити лайк.